Криза мігрантів на кордоні Білорусі і Польщі сколихнула всю Європу. Тисячі людей намагаються потрапити до ЄС, перетнувши кордон нашого сусіда – Польщі. Наразі на білорусько-польському кордоні зібралося більше 3 тисяч мігрантів з Близького Сходу. Ці події на Заході називають помстою самопроголошеного президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка за накладені санкції. Через велику кількість мігрантів Польща стягнула до своїх кордонів понад 12 тисяч військових, аби стримати їх. Однак кільком групам все-таки вдалося прорватися. Крім того, Польща заявила про можливу збройну ескалацію конфлікту через ситуацію на кордоні. На тлі подій в сусідніх країнах у середу 10 листопада президент України Володимир Зеленський терміново скликав засідання Ради національної безпеки та оборони, на якому розглянули кілька питань, серед них і безпека українських кордонів. Ви знаєте, що є питання загострення ситуації на білорусько-польському кордоні, який знаходиться поруч абсолютно з нашою країною, безпосередньо торкається нашої країни. Вчора відбулася велика нарада в головному управлінні Міністерства оборони. У наших розвідників ми заслухали всі доповіді по стану справ. Була зроблена доповідь президента України. Після цього Володимир Олександрович прийняв рішення сьогодні з цього приводу безпосередньо провести засідання Ради нацбезпеки і оборони. А вже 11 листопада на Волинь прибув міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський та голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко. Вони поїхали у село Грабове Шацької громади неподалік кордону з Білоруссю. Там очільник МВС заявив, що для охорони державного кордону додатково залучили 8,5 тисяч військовослужбовців та поліцейських. Крім цього, чергуватиме також авіація МВС, зокрема 15 вертольотів. Також, за його словами, державний кордон, як і з Росією, так і з Білоруссю, взагалі не облаштований з точки зору інженерних споруд. Тому вже в наступному році на державному кордоні розпочнеться масштабне будівництво. Прийнято рішення профінансувати в бюджеті наступного року масштабні будівельні роботи інтелектуального кордону з Російською Федерацією і з Республікою Білорусь. Протягом наступного року ці роботи будуть розпочаті. Ми хочемо і плануємо вже зараз, мова йде про проєктний зараз етап будівництва державного кордону. І якнайшвидше ці будівельні роботи будуть розпочаті. В наступному році Державна прикордонна служба хоче збудувати інтелектуальний кордон із непрохідною стіною та камерами. За основу взяли кордон, який збудували між Туреччиною та Грецією. Коштуватиме це Україні понад 17 мільярдів гривень за 1000 кілометрів кордону. Він є непрохідним ні для людини, ні для техніки. Наступний етап – це контрольно-слідова смуга, рокадна дорога, для того, щоб прикордонні наряди мали можливість швидко реагувати на обстановку, яка розвивається. І фіналом цієї системи є інтелектуальна система відеоспостереження, яка буде охоплювати безпосередньо всю ділянку державного кордону. Вона дозволяє працювати в автоматичному режимі, фактично зведено до нуля можливість втручання людини. Збудувати стіну хочуть якнайшвидше, за рік. Бо існує ризик, що таке ж може трапитися і біля українських кордонів. Наразі Міністерство оборони інформує, що ситуація контрольована. Однак підготуватися треба.